Містер Нескромність у США. Хвиля критики через картину, яка випадково потрапила в кадр під час телеінтерв'ю Дональда Трампа. Що на ній зображено і який секрет про полотно навіть сам президент не знав? Дмитро Онопченко у всьому розібрався. Гучне інтерв'ю Дональда Трампа CBS News несподівано дало ще один привід для обговорень. На відео, знятому в Білому домі, в особистій їдальні президента, у кадр випадково потрапила картина на одній із стін. Коли стоп-кадр збільшили, здивуванню не було меж. На картині за одним столом зібралися найвідоміші президенти-республіканці, які коли-небудь очолювали країну. Аврам Лінкольн про щось говорить із Дональдом Трампом, який п'є свою улюблену дієтичну колу. Скандал зараз страшенний. Дональду Трампу дорікають нескромність, звинувачують у тому, що він намагається вписати своє ім'я в історію, а на це, мовляв, не заслуговує. Причому преса себе ще стримує, ставиться до цього іронічно. Але соцмережі просто вибухнули їдкими коментарями. О Боже, невже це висить у Білому домі? Зробимо трохи більш реалістичним. Правду кажучи, точніше буде ось так, беручи до уваги дієту Трампа. Так от вона, та картина, в яку має бути вбудований шредер. А преса стала з'ясовувати, хто автор полотна і, головне, як воно потрапило у Білий дім. За правилами, глава держави дійсно може прикрашати стіни своєї резиденції картинами, але зазвичай їх тимчасово брали у музеях, це були класичні полотна, а не те, що зараз. У прес-службі Білого дому цей інцидент взагалі не коментують, а з неофіційних джерел преса дізналася, що начебто цю картину Трампу подарував один з конгресменів. Причому поскупився, і це не оригінал, а надрукована на принтері копія. Оригінал зберігається вдома у художника, який миттєво став знаменитим. Його тепер на всі телеефіри запрошують. Енді Томас давно пише в цьому стилі. Ось, наприклад, його робота «Президенти-демократи грають в покер». А ось президенти-республіканці влаштували більярдний турнір. Але тільки робота із Трампом несподівано зробила Томаса знаменитим. В ефірі CNN він розповів, глава держави йому навіть дзвонив, розхвалював картину. Трампу своє зображення дуже сподобалось. Але в розмові з ним художник не сказав про одну важливу деталь, яку розголосив лише зараз. На картині за спинами чоловіків-президентів є жінка, яка, виявляється, готується зайняти їхнє місце. Так ось це і є перша жінка серед республіканців, яка підходить, щоб зайняти своє місце за столом. Це те, що має статися. Рано чи пізно саме жінка очолить країну. Ймовірно, якби Дональд Трамп знав про цей момент, то всієї історії не було б взагалі. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Юрій Романюк, Американське бюро телеканалу «Інтер».